перший заступник голови міського. Сьогодні ініціювали зустріч з нашими газовщиками, з керівником Хотині і з представниками Чернівецької відділення. І з нашими представниками, з головами ОСББ. Назріло питання щодо підписання договорів по технічному обслуговуванню будинків. Так і? І хотіли би, щоб більш детальніше роз'яснити цю ситуацію нашим мешканцям. Тут ще одне місце є. Підходьте. Є, будь ласка. Ця ситуація склалася згідно з будинком того, що всього 18 будинків у нас в районі, які заключили спочатку акти балансового розмежування. Крім того, технічне обслуговування проводиться раз на рік, договір ні з ким не заключено. Згідно закону про житлово-комунальне господарство, це все лягає на плечі голів ОСББ. Ця технічна сторона, за що відповідають вони? Вся аварійна ситуація, яка складається, ми можемо прийти тільки відключити вас від газу, тому що у вас немає договорів на технічне обслуговування. Ми відключили, усунули виток, але газ подати ми не зможемо, поки не буде заключено договір на технічне обслуговування. Договорів у вас ні в кого немає на технічне обслуговування. Ні в кого. Але виникла ця ситуація, що в п'ятницю людям відключили газ. Ситуація виникла така. Були проводились роботи на ГРС. Це яка подає газ на Хотині, там найкраще села. Після того підключення газу пішли аварійні заявки, що чути газу. І тоді ми почали. До часу ночі ми відключали ці будинки. Ми підключили їх через 2-3 дня. Деякі будинки, звісно, були ще через тиждень. Підключили, але перед гарантійні листи, який срок буквально закінчується. Зараз дійсно така стає, що згідно гарантійних ваших листів ми мусимо зараз знову припинити вам газопостачання, тому що ви не виконали ті умови, які ми обговорювали. Що нам треба робити, брати, що жителів будинку кожного заставляти цю газову контору, чи ваш представник має претензію до нашого будинку? Це взагалі у нас діалог чи ознайомлення? Ні, у вас іде. Це буквально заключається у нас розговор в одному питанні. Хто старший будинок? Це... Ми не можемо заключати скоро. Я старший, які мої є, що я повинна робити? Совершенно верно. Я просто должна знати, що я должна прийти зараз людям, аби сказати. Скажіть конкретно, куди йти, що робити, які документи? Ви берете, можете бачити? Да, будь ласка. Тому в прошлому році я представник Чернівці по відділу технічного обслуговування, керівник. Так. В прошлому році, перед початком того, коли ці всі нормативні документи були вийшли, десь, я не пам'ятаю, був хтось, бо я не запомнив цю норму. Значить, був, я приїжджав, роз'яснював повністю кожну статтю, хто за що відповідає, як то робиться і так далі. Ми повторюємо цю справу, але тоді ми поговорили і всі зрозуміли, що це треба, це безпека. Треба для того, щоб забезпечити і себе, і сусіда. А це і безпека. Електрика, вода, воно потекло, затопило, це таке. А газ це рве, ви бачите, ви бачите, які наслідки від того, неправильно використовують газу поки. Добрий день. Добрий день. Ми нічого не чуємо. Зараз всі усядуться вже. Я просто напомнити, що ми вже збиралися. У нас дуже мало було, я був присутній над цим. У нас було всього там 3 чи 5 ОСББ. Зараз у вас набагато більше аудиторії. Набагато більше. Тому придеться... Я був тоді, так. Так, це 2 роки назад було, я пам'ятаю, говорили. Так, а зараз набагато більше аудиторії, ну прийдеться якось повторитися, я вибачаюсь, звісно. Бо тут ОСББ, їм треба донести, по всій відомості, людям донести це.
не то, щоб послухав один з будинок, що вдома збільшається. Бо це колективи, десь 8 квартир, а десь 100 квартир. Закон України про ЖКХ знайомі? Така є бумага. Знайомі. Вибрали голова. Голова працює цим мешканцем. І повинен давати цю базу мешканцем. Це не наше. Його знає виконання, але повинні це знати. А цей документ вже спирається це саме загалом на кодекс газовий і на право на безпеки газопостачання. Для цього вказано правило. Це куча. В одному кучки. Ці три документи вони один одного перетинають. Всі замовчали, я от показав цей документ. Ні, то ми хочемо вислухати вас, а хочемо зробити. Ми підемо в пік. Ви об'ясняйте нам, типу так ми зібралися у ліс. Об'ясняйте. Наказ, наказ. З якого року наказ? Чий наказ? Так, чий наказ. Другий. Тільки ви, коли ви включили, треба підключати, відключили. Дзвонить по телефону, ми вас відключаємо, поки ви не будете писати заяву, для того, щоб просити як осмотр. Вам ніхто не зробив, дзвонили. Ні, ну чекайте, Ігор, Ігор. Ми ставимо спочатку запитання, а потім... Ну давай, давайте об'яснімося, потім питання буде. Ось це питання. Ви нічого не об'ясняєте. Так. Що нам робити? Договор, який договор? Де бумажки? Ви приходите інженер, якого-то числа к дому, провіряє дом, і то. Є міська рада, є власть. Нічого ви не совєтуйте. Що хотіли, то робили, і на це все хоче. Прийшли знову по-новому. Понимаєте? Не об'ясняйте людям. Давайте то договор, що ми повинні зробити. Ви що повинні провіряти? Ви знаєте, як раніше провіряли газовики? Знаєте, об'ясняти? Ви лучше знаєте, ви інженер. Прийшли, відключили, через три дні прийшли, включили, а інженер Іван Іванович Ріка по 70-80 гривень з кожну хату. Люди ходили, собирали, платили, не провіряли ні димоходи, ні... А давайте будемо чесно говорити. Якщо ми говоримо проти пожежної, давайте зробимо по-чоловічно. А так сидіть за столом, наказ такий, ми наказ знаємо тисячі. А що з того току? Хто провіряє вам? Ви провіряли? Приїхали з Чернівців? Присідайте. Ні, чекайте. Ви ж вже поставили запитання, давайте продовжимо. Ну я вам об'ясняю. Ви провіряли хоч би раз. У нас є запитання, так, давайте ми не будемо приміщати, вам будемо грамотно звести бесіду. Що це за то? Ми почули ваше запитання. Без емоцій, а конструктивні. Певна річ. Тільки зараз вас можна? Є запитання, давайте будемо відповідь, а потім будемо ставити вже інші запитання. Так, добре. Будь ласка, Сергій Іванович. Ну, я доповню те, що казав Василь Миколаєв, просто на фоні того, що минулого року були збори, він частину висловлював, казав минулого року, зараз, можливо, я нагадаю, свіжу в пам'яті. Значить, в Україні відбувається гармонізація законодавства з європейським світовим. Відповідно, наша законодавча база, як закон України про житлово-комунальні послуги, закон України про ОСББ, інші підзаконні акти, такі як правила утримання житлових будинків прибудинкових територій, правила, які стосуються безпечного використання газу в побуті, ті ж правила безпеки систем газопостачання, той же кодекс, все гармонізується з європейським законодавством. Той же самий закон про ОСББ, той же самий закон про житлово-комунальні послуги, той же самий обов'язковий перелік комунальних послуг, на підставі якого здійснюється управління будь-яким житловим будинком багатоквартирним, говорить про те, що співвласники будинку несуть відповідальність за спільне майно, в тому числі спільні інженерні мережі. Всі з цим згідні. Знаєте про це? Знаєте про це. Відповідно, інженерні мережі, такі як газопостачання, водопостачання, каналізація, електрика, це є невід'ємна інженерна мережа, яка забезпечує будинок. Відповідно, відповідальність за ці мережі покладається повністю на співвласників.
Відповідно до вимог всіх документів, які я перерахував, і ряду підзаконних нормативних актів, співвласники будинку шляхом делегування повноважень або голові ОСББ, або вибраній особі, або управителю, або третім особам укладають акти розмежування балансової належності експлуатаційної відповідальності сторін і обов'язково має бути укладений договір на обслуговування, на технічне обслуговування або на експлуатацію. Ну, чим це передбачено? Обов'язково і всього кругового, обов'язково. Конкретика, закон, підзаконний акт, розпорядження, наказ. От бачите, ви сказали, зараз подивитись в телефоні. Зачем? Я вам готували зараз... чи не готували? Житло, звичайно, готувався. Який заклад? Про житлово-комунальні послуги. Чомусь наша КП «Хотин Благоустрій» не бере гроші за обслуговування мереж водних. Чомусь інші, хто ще відвед, воду відведення, теж не беруть гроші. Чомусь за обслуговування електрика. Світників КП «Хотин Тепломережа» чи навпаки «Благоустрій» тепло, теж не беруть. Не ремонтують і з нас гроші не беруть. Включіть в тариф, наприклад. Ще раз говорю, на жаль, ви говорите багато, але ви не чуєте, що ви говорите. Це я чую. Ви не чуєте. Люди чують. Обов'язковий перелік комунальних послуг. Так. Обов'язковий перелік комунальних послуг. Не повертайте, машина йде брити. Ну, ми будемо спілкуватися, чи ми будемо таким чином? Я бачу вашу спільну влаштовую. В обов'язковому переліку комунальних послуг наведений повний вичерпний перелік оплат, які входять саме в комунальні послуги на утримання житлових будинків. І стягуються ці оплати з мешканців, накопичуються і подальше використовуються для ремонту чи тих чи інших мереж або управителем, або ОСББ, або особи, які це делеговані. Будь ласка, підніміть цей перелік, ви побачите, що там є і технічне обслуговування систем газопостачання, і водопостачання, і всього решта. Далі інше питання. З тарифу, секундочку. З тарифу Чернівці газу, як підприємство, яке здійснює розподіл газу розподільчими мережами, витрати на обслуговування внутрішньобудинкових мереж газопостачання виведені як такі. Їх не передбачено в тарифі. Тобто, відповідно, то, що я сказав на самому початку. Вся відповідальність сучасним законодавством України покладається на співвласників будинків. Все зрозуміло. Інше питання. Згідно закону про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ОСББ не є прибутковою організацією. Давайте я вам зараз прочитаю пункт закону про ОСББ. Давайте ми мали деякі гроші брати. Давайте, секундочку. Давайте по черзі. Давайте я зразу же читаю, знаючи це питання, тому що всі задають його. Я зразу же вам читаю витяг з закону. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, юридична особа, створена власниками квартир та або нежитлових приміщень багатоквартирного будинку для сприяння використання їхнього власного майна та управління, утримання і використання спільного майна. Якщо у вас, вибачте, ламається сходи, переграє лампочка, що ви робите? Ви збираєте гроші з мешканців. Ніхто не знає, що ми робимо. Я виходжу і ремонтую ті сходи. Самі за свої гроші. Тому що година, наприклад, половина інвалідів. 90-й люди. Ми прекрасно розуміємо, що є різні бюджетні категорії. Категорії з різним достатком. Але, на жаль, закон такий, що... На питання турбувати більше не буду. Ви уклали зі мною, як з фізичною особою, договір, так? Так. Укладу. Я плачу на поставку газу. Мені фізичні особи через комерційний облік, через наш лічильник. Так. Я плачу вам справно. Нема заборгованості, ні копієчки. Тому що хочу жити в теплі. І ви голова ОСББ? Ні, не голова ОСББ. Я представник міської ради. Так. Але переймаюсь долею. Ну, якщо ви представник міської ради, ви не можете не знати, що організація, з якою ви зараз спілкуєтесь, поставками газу не здійснюється. Ви виключаєте газ, так? Ми не здійснюємо поставки газу, ми не займаємося постачанням газу. Ну ви від кого? Хто виключив будинок? Хто від'єднав наші будинки від газу? Вам скажіть. Ми займаємося. Ні, хто від'єднав? Давайте ви від'єднали. Можна я вам дам відповідь таку, як я вам дам, а не таку, як ви хочете. Ви зберете за труби, ті, щоб платили, купляли і ще зберете. По порядку. Давайте ще не за трамбу. Так як я на пенсії, мені одна почка. Звідки мене пенсії 2000, звідки я маю платити? Ви мене спиталися, я на ліки маю. Я на ліки маю, ви мене питаєте? Ви що, людей задарити хочете? Ну так. Зараз в домі половина людей такі. А чому виключити? Ми не писали. Бо це кривто ще інше. Ви за мільйонами забіть. Ви живете на 100 мереж. Ви живете на 100 мереж. Тільки треба розмовляти. То правий тож нема, що на вас жодні. Я щось не знаю, що за організація. Можна одну хвилину? Ну, не перебувайте, хоча я хочу вам сказати, дуже багато претензій. Я знаю, що зараз, извините, один Сошка, сімеро Сошка.
Всі дуже розумні, всі керуються. Ну, у мене людина теж є, має юридичну освіту. Ми це питання, я вчора обзвонила всіх і сказала, люди, будьте готові до того, що я знаю, що мережа вже зношена, що треба комусь зараз за ті труби, що я платила, робила, купила квартиру на Самбере. Труби, якщо я робила індивідуальне опалення, я купляла свої кошти. Газову контору я платила за брошурки, за роботу. До мене приватний підприємець приходив, встановлював. І зараз, якщо в мене щось сталося, крім того, що я плачу за поставку газу, щомісяця, ну, мається на увазі транспортування, я ще маю за обслуговування, ви мені вибачите. Но люди наші сказали, що вони будуть складати юридичний запит, чи це правомірне, підняли питання, чи ні, не, чи неправомірне. Ми мовчати не будемо. Дивіться, давайте, щоб ми говорили спокійно, без накала страстей, без взаємних звинувачень. Можете повірити на слово, можете задати запити у відповідні органи. Є роз'яснення НКРЕ, що ці вимоги НКРЕ, які викладені в кодексі, вимоги, які викладені в інших нормативно-правових актах, є абсолютно правомірними. Я вам ще раз говорю. Це ви говорите. Ну, є закон. Це я говорю, є закон. Читайте я не закон. Слушаю закон. Є закони і є підпункти. Давайте будемо чекати. Ми закони не пишемо. Закони... Той, хто набиває мільйони, закони пише Верховна Рада. А ми мільйони відпочивати, а ми не їдемо відпочивати. Що літа? На курорт. Яка організація відключила зараз газ? Оце припинило постачання. Чернівці. Це не ви. Це не ви. Та от Чернівці газ би ми хотіли побачити. Як мені діяти з цими умовами, які не в договорі? Мені звертатись. Ви відключили газ. Безперешкодно помічаєте один одного. Ну дивіться, людина тобто, говорить. Умови договору порушені вами чи іншими. Безперешкодно за умови відсутності аварійної ситуації. Де та аварійна ситуація? Є запах газу. Чи може ви прийшли дрончиком шипу? Давайте ми з вами йдемо на будь-який будинок і перевіряємо. Перевірте, дайте мені. І ви напишете, що все добре, ми з вами розійдемося. Ви як представник міської ради, так як ви сказали, ви зараз підбурюєте і себе, і людей до тих дій, які в принципі здійснювати неправильно. Якщо ми зараз ідемо на будинку, виявляємо витік газу, ми повинні зобов'язані цей будинок відключити, а мешканці зобов'язані нам надати безперешкодний доступ для відключення. Ви готові це зробити чи ні? Ви зайдете, обстежите і дасте нам гарну бумажку. В вашій присутності так постійно було, Ігор, в моєму будинку ви постійно відключали. Зараз ви не на постійні робили, це за дурно, тоді було в тарифі. А що, ще гроші хочуть? Ще грошей хочуть. А мільські люди мають знати, моє дорого, є пенсіонери, звідки мають люди надати помирати. От я вам зараз заберу свій будинок, будь ласка, йдіть, подивіться, в мене жінка 80 років одна, на другому поверсі. На другому печі на 95 років, де та людина вам має дати гроші заплатити. Не потрібно нам давати. Якщо у вас є створене ОСББ, накопичуйте ці гроші протягом року на рахунок ОСББ і вкладайте. Звісно, чуєте. А тільки людині кожен місяць дати, навіть мені, я об'ясняю, у мене одна нирка. Ви знаєте, скільки я гроші трачу на ліки? От мені лікар сидить, він знає, що це є. Я знаю, що мені в операції. Скажіть, будь ласка. Скажіть, ці будинки, де немає ОСББ, що мають? Ми платили по 50 років. Це будинки, до закону про житлово комунальні послуги. Ви можете або, є три моделі управління будинком. Ви можете або делегувати вибраній особі, або створити ОСББ, або це може бути одна особа, яка буде представляти ваші інтереси. Ні, ну це юридично. Все обирається в гроші. Ви повинні віддати бумагу. Все, гроші платити. А як офіційно ми маємо віддавати гроші, що у нас немає? Так, як перевіряють, димоходи ходять, збирають. Все ходять, перевіряють і все через кишені. Якщо вас цікавить, ну до димоходів ми нічого не маємо. Ні, ну я кажу, що вже це все йде. Якщо вас цікавить саме механізм, як це здійснити, то я вам можу його розказати, так як, до прикладу, все працює, що не все. Я покивайся, скажу. Ну, добре. Не потрібно викликати нас сюди. Ні, ну людина задала питання, ви завжди не вирішуєте? Так, да, вирішуємо. Вона прийде до нас, зареєструє ОСББ своє. ОСББ чи самостійно. Ні, ну хай роз'ясняють, у нас теж буде. Там є спеціальна служба, там є служба. Я вам розкажу, розкажу, як то зробити. Давайте я розкажу, бо я розумію, що тут чийсь інтерес починають відстоювати. Ні, справа не в цьому. Тут інтерес людини. Справа в цьому. Людина просто говорить достатньо некоректно і постійно перебуває. Дивіться.
Якщо є, до прикладу, група, ініціативна група, яка ми відходимо до основної тези, розумієте? Основної тези, що люди вчені. Це якраз і є основна теза, тому що ми повинні спільно з вами гарантувати безпеку всіх. Можна я задам питання? Я багатодітна мама. У мене четверо дітей. У будинку у мене геть немає газу. Тобто в мене будинок не газифікований. Я сьогодні прийшла в газову контору, звернулася до цього пана, що мені потрібно надати довідку, що в мене будинок не газифікований. На протязі 5 років я брала цю довідку безкоштовно. Сьогодні мені пани заявляють, що я маю заплатити 360 гривень. На запитання, на якій підставі я маю надати ці кошти, яким законопроєктом це має бути обумовлено, що ви мені відповіли? У нас нема прийому громадян, я вам нічого не зобов'язаний, ідіть від це. Так було? Так було. А тепер мені скажіть, я беру цю довідку для того, щоб отримати допомогу соціальну на дрова. На дрова мені видають там 1000 чи 1000, ну не важливо яка сума. Ну я з цієї тисячі маю віддати 360 гривень газовій конторі? За що, якщо в мене навіть немає газу? За що? І хто це встановив таку суму? Вибачте, я в ЗАГСі хочу взяти повторне свідоцтво про народження, бо по утєрі чи що там. Я плачу всього, дам всього 100 гривень. У газовій конторі за отакий папірець 360 гривень. Це як? І я мати 4 дітей. І одинока мати причому. Передбачено вашими внутрішніми документами 360 гривень. Чітко дайте відповідь. Чітко. Передбачено. Чітко скажіть, 360. Я сказав, передбачено. Чим? Це наші є внутрішні документи. Звернення є громадян, будь ласка, дайте чітко в письмовій формі відповідь. Тобто ви зазначаєте буде звернення офіційним договором. Економічно обґрунтовано, папір коштує 100 гривень. Я вам скажу ще більше. Я офіційно звернулася у нашу поліцію. Я написала заяву і вказала в заяві, що так, як чому я написала заяву? Тому що ви мені не відмовилися надати відповідь, на якій підставі ви з мене вимагаєте 360 гривень. Ви розумієте, що у людини, в якої нема газу і яка хоче взяти на дрова, 360 гривень вам платити за що? Як в мене навіть ні одної труби немає. Пані, ну от скажіть. Пані, я перепрошую, як вас звати? Мене Альона. Пані Альона, давайте ми з вами окремо, от ми закінчимо з ОСББ говорити, і поспілкуємося з вами окремо. Тому що я бачу, що так, як я і казав, псувають питання обслуговування в площину зовсім іншу. Я хочу повернутися до питання, як... Я просто діло в тому, що в Собєзі багато людей, які приходять і так само. Давайте тут більшість людей зібралися не по питанню, не по питанню. Давайте ми зараз, я поясню людям, як зробити то, що люди цікавилися, як, допустимо, ми можемо все запропонувати зробити. А потім з вами ми поспілкуємося окремо. Значить, яка модель реалізовується, декілька моделей, які реалізовуються у нас в обласному центрі в Чернівцях? Є будинки з різною кількістю квартир, ну 3-4 квартири, 100 квартир. Якщо є мешканці, якщо вони абсолютно розуміють, що є небезпека, у нас, в принципі, достатньо велика кількість людей звертається самостійно. Ми пропонуємо їм або через управителя делегувати повноваження, але управителі, як правило, не дуже хочуть це робити, тому що управитель не має, як правило, вільних обігових коштів. І не має часу накопичувати коштів, тому що це не закладено зараз в тарифи. Або мешканці можуть загальними зборами, де буде 50% площі плюс 1 квадратний метр, вибрати, делегувати одній особі повноваження, вирішувати договірні стосунки з підприємством. Причому, наголошую, з будь-яким підприємством. Не обов'язково, що не всі газом. Ринок вільний. І закон не передбачає, що це є обов'язково, що не всі газом. Чи не всі газом залишається відповідальність за безпеку і за контроль запуском газу в обслуженні мережі. Тобто, що дійсно той, хто буде здійснювати пуск газу, розуміє, і ви розумієте, що ви в безпеці. Якщо ведете цією схемою, то 50% плюс 1 квадратний метр ви прописуєте в протоколі зборів мешканців в вільній формі, або 75 плюс 1 квадратний метр, якщо йде мова про вирішення фінансових питань. Тобто, ну, будемо говорити так, що мешканці у нас йдуть і таким чином, і таким. Якщо вони прописують чітко збирання коштів і все решта, це 75 плюс 1 квадратний метр. Якщо вони не прописують збирання коштів, а говорять просто про вирішення питання з технічним обслуговуванням і наданням інших послуг, то це 50 плюс 1 квадратний метр.
Таким чином у нас достатньо велика кількість людей приходить на обслуговування. І в принципі ті умови, які пропонує наша компанія, це річний договір з можливістю пролонгації або зупинки договору, дворазове річне обслуговування повне всіх різьбових, з'єднань фланцевих, запірної арматури, всіх, перевірка всіх футлярів за необхідності гарантійний ремонт по факту виконання робіт. Ви підписуєте по факту виконання робіт акт виконаних робіт, тільки тоді ця робота вважається виконаною і завершеною. Таким чином ви в безпеці. І ми два рази на рік здійснюється? Два рази на рік, так. А скільки коштує це? Обслуговування? Скільки коштує обслуговування? Значить, обслуговування коштує в залежності від того, яка система, як сконфігурована система газопостачання. Тобто, чим старіший будинок, будемо говорити відверто, тим буде дорожче, тому що там старі конструктивні рішення застосовані. Ну, приблизно по 1000 року. Протяжність мереж, кількість мешканців. Дивіться, у нас по практиці по чергівцям виходить від 150 до 300 гривень. Це в рік. Будинку чи? В рік. Ні, це з квартири. Да. В рік. Від 150 до 300 гривень з квартири. Це залежить від площі квартири чи то всі? Це залежить від мереж, від протяжності. Хто прийти перевіряти ті протяжності? 5761 гривню нам виставили. О, 5000? Це 32 квартири. По-перше, що я маю сказати? Ще раз перепрошую, 32 квартири. По-перше, неправильно був складений акт розмежування. Ну, для того ви його підписуєте, щоб його можна було зробити. Ти не пройшов зі мною, ти не порахував. Коли ти до мене підійшов і сказав, що я піду до Ігоревича розбиратися, що тут написано зовсім не те, що є на справі, тому що я трошки технічна людина, розумію, який кран, який флянець, і де то, і так далі, тому подібне. То така тут була, тут навіть якщо подивитися на цю схему розмежування, кількість кранів в загальному не совпадає з кількістю кранів, то, що було написано в цьому рахунку, який нам був виставлений, розумієте? Кількість флянців на наружній стіні написали 10, а їх всього 2, бо 2 під'їзда і 2 входа в будинок. Один під'їзд заходить, 32 труба. І на цим все закінчується. То я так рахую, ця сума, яка тут була виставлена, мала бути в 2 рази менше. Комунальне підприємство, яке обслуговувало наш будинок, тобто, яке було від міського, то нам перед тим, як передали, замінили водопроводну мережу в підвалі, замінили частково каналізаційну мережу, де була в аварійному стані, замінили. І так як не було на даний момент свого у них електрика, бо вже було розформування цієї системи, нам міська рада виділила кошти на ремонт електрощитової. Тобто будинок передали в більш-менш нормальному стані. А газова мережа хоче, знаєте, я 17 років живу в тім будинку, я купив там квартиру, за цих 17 років я 3 рази формував цю трубу сам. Ніколи ніхто не приходить до цього. Жодного метра внутрішньобудинкових мереж, внутрішньобудинкових тих, яких на крані після вода, на балансі чи всі газу немає. І ніколи не було. Ще раз говорю, правила утримання житлових будинків і прибудинкових територій. Ви всі їх прекрасно маєте знати. Вони говорять про те, що ці мережі, всі внутрішньобудинкові мережі з певною періодичністю повинні проходити обслуговування і з певною періодичністю заміни. І робилося це в старі радянські часи за кошти ЖРЕПа. В рахунок квартири. Я за кошти ЖРЕПа, вибачте, що я приб'ю. Якщо є акт передачі будинка, де указана кількість водопроводної мережі і метраж, каналіційної, електричної, газової взагалі не було. Це зовсім друга структура. Я вам говорю, як було в старі радянські часи. І коли у нас створювалася наша держава, і коли у нас виросли квартплати, тоді це питання упустило на рівні законодавства. Але жодного метра мереж у нас на балансі не було внутрішньобудинкових. До 2018 року, до повного набуття чинності змін до закону житлово-комунальних послуг,
нас ще зобов'язувалось виконувати дрібний ремонт. Дрібний ремонт. Не капітальний, не технічний фон. Технічно фон, ви з 15-го року вже не виконуєте. Дрібний ремонт – це до 18-го року. З 18-го року ми вже і це не виконуємо. Це виключно вільний ринок. Ви або знаходите будь-яку компанію, яка має відповідні дозвільні документи на ці роботи, або вкладаєте договір, наприклад, з нами там, чи з тою іншою компанією. З монополістом такий один. Ні, інша компанія. Та чому ж не монополістом? Якщо фірмус, якщо в мене було б, якщо я б дуже домовився. ОСББ несе відповідальність за вас, що власне. Як може ОСББ, коли в будинку, допустим, 900 з чимось квартир, як, приміру, внести за газу використовуючого власника. В договорі пише, крім ВГО, тобто ви обслуговуєте трубу до першого крану в квартирі, крім газу використовуючого власника. Тому що... аварійні ситуації, звичайно, можуть бути тільки в квартирі. Не тільки в квартирі. Ні, я згідний, так, да, не тільки в квартирі, так, не тільки в квартирі. У нас, слава Богу, виходить досить конструктивний діалог. Чому не обслуговується всередині квартир? Тому що це вже відповідальність кожного окремого. Правильно. Тому що два роки назад нас збирали, був представник цей чоловік, і нам дали такі бумажки, скільки має бути вартість на рік кожного газового приладу. Газовий конвект, і так далі. Це чудово. У нас немає такого діалогу, ці представники подають чітко стан. Ну, почніть чітко законодавчі. Кожен мав заключити договір на обслуговування свого газовкладення в квартирі. І плюс ще мережі, які йдуть до квартири. Ну, то вибачайте, за все і за газ, за транспортировку, за то, за все, то, що тут люди вже на сервіс. Сказали з представником від будинку, там, чи головою ОСББ, чи вибраним розв'язком. Ні. Чому не з кожним фізичним? Я вибраю, ви знаєте, що з кожним головою ОСББ. Фізичною особою договір може укладатися в межах квартири. Вракі, все вракі. От є ціла стаття. Рекомендую почитати. Обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Чому продовжується терор? Чітка стаття, дає всі відповіді. Все завуальовано. Все тільки на їхній розсуд. Вони мали би співпрацювати. Він, я, він, ну, слух, не ви. Вашого власного майна. Квартирант, хто є, займач, тільки з ним. Це все перекладається в гроші тисні ОСББ. Хоча за ОСББ згодом справу немає. Раджу почитати цю статтю, скрін, зараз перешлю вам. І в мене ще одне питання. Я так зрозуміла, що ви тільки берете гроші за те, що ви будете якоби обслуговувати у під'їздах, а у квартирі в людини, то це ще окрема історія? Чи як? Мова, коли йде про ОСББ, це йде мова про майно спільного використання. Це є невід'ємна відповідальність. Це ми розуміємо. Тому індивідуального договору тут бути не може. Принципово не може бути індивідуального договору. Щось почитаємо чи не може? Ну, я це розумію. А чому не може? А як тоді людям з квартирами свій ще один договір? З квартирою людина вже на власний розсуд так само заключає. А, то це ще один договір? Телефон – свій договор, електрика – свій договор, водопровод – свій договор. А у газконтори – ну не може. Тобто, ви розумієте, виходить, що людина, як ви кажете, якась а у вас з водоканалом заключений договір на обслуговування крану в ванні? Ні, не в ванні. Ну, так... На ванні я... За ванну ніхто. За ванну ніхто не каже. А чому ви говорите про котел, якщо ви не говорите про ванну? І навіть... Тому що більше небезпеки, ніж від ванни. І ви це повинні розуміти. Так ми це розуміємо, просто нас примушуєте ще заключати додатковий договір, хто на квартирі. Вдруг зірветься в когось котел, ми всі переживаємо, бо ми в будинку. Ні. Ви скручуєте руки, давайте договір на під'їзд. Скажіть, будь ласка. Ми два рази в рік до вас прийдемо, а ви тоді, а давайте ще на квартирі, у вас одне питання. У вас є готовий документ? Я писанувати розрахування і вдома. Я вважаю. На баланс коментували, коли зголомили. Що, пацани, до шоколі? Ви давали нам, чому, що ні зарплат немає, голову. Так, дівчата, тихенько, дайте слово сказати. Скажіть, будь ласка, у вас є готовий договор, уже розписаний на основі якихось нормативних актів? Що іменно від ОСББ? Я так розумію, я вибачте, дайте, я, будь ласка, доскажу, бо рвана вийде ця бесіда. Справа в тому, що я просто не розумію, що від ОСББ ваша організація хоче іменно від ОСББ. Якщо це держава создала це ОСББ для удобства спілкування з собою, ну, державою і між жителями. Тобто все, жителі за свої кошти вже рішають. Спіхнули всіх, зробили ОСББ. Це така організація, яка
Сьогодні вона є, завтра її може не бути, наприклад. Зараз ви хочете поставити в межі відповідальності голів ОСББ. Вони всі тут. Вони всі тут. Голова ОСББ. Як голова ОСББ може за індивідуально приватизовану квартиру відповідати? Це просто не то, що не рентабельно, це несправедливо відносно. Тому хочеться знати, що як ОСББ чином, яким може з вашою підприємством, з вашим ну, курсувати. Я розумію, якщо там щось потрібно, безумовно. Приїжджають, там кажуть, там кран треба на будинку поміняти. Все зрозуміло. Я кажу, збираю збори, кажу, ребята, нам треба по 20, по 40, по 50, по 100 рублей кран. Тому що газовики говорять, у них нет крана, наприклад. Тепер относительно того, що насчет баланса. Люди теж за свої деньги создали все, построили, отдали куди? На баланс чого? Ще раз говорю, у нас внутрішньо... Ні-ні, давайте логічно вистроїмо цепочку бесіди. На баланс чого далі? От, от так, як ви сказали, радянський... Якщо радянський... логічно, то ви вже три питання задали. Дайте відповім хоч на одне, бо ми загубимося. Ну, дайте мені хоча б на одне, яке я хочу, щоб ви нам дали готовий документ, готовий договір, який буде розписано, що від ОСББ требується, що або конкретно від кожної квартири, ми візьмемо цей договір, підемо до юристів і проконсультуємося. І всього-навсього. Це все мілось. А оці перекладання оцих папок, согласно цього договору, це не о чому, розумієте? Це ні про що. Потрібен договір, конкретна бумага, під якою, там, наприклад, голова ОСББ має поставити підпис. Льош, тобі є цей договір, так? Ми ще маємо право обрати іншу особу, яка буде обслуговувати це. Ні, ну це зрозуміло. Може вони дешевше, може хтось дешевше зробить нам це. Та це все одна... Це ж кабала, люди добре. Ні, це зрозуміло. Це все зрозуміло, що це, ну, інші імена, інші культури. Давайте. Дозвольте тепер нам сказати, будь ласка. Значить, договор от вашому колезі, хто голова ОСББ. Тихенько, дайте відповісти людей. Договора у нас є в вільному доступі на нашому сайті. Ну ви розумієте, що плодити зараз 100 з паперу, якщо і що ти нам сайти? Бабки на руки, щоб кажуть, дайте мені слово сказати. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, давайте поважати один одного. Та й уже, яка повага може бути? Люди, ви забираєте постійні. Я це прекрасно розумію. Дайте, я скажу, ну не перебувайте. Давайте бути принаймні один до одного. Ми розуміємо, що ви нас приймаєте. Я вас вибачаю. Дівчинка, я вибачаюсь. Напишіть адресу сайту. Дабл-дабл. Просто написуєте Чернівці газ. Чернівці газ. Знаходите розділ технічне обслуговування. Там можна з конкурантом ціну знайомитися. Ну, не бабка це ознайомлюється, а ознайомлюється голова ОСББ. Про це ми говоримо. Зрозуміло. В договорі є одна, дві або три сторонні договори. Знову ж таки, це ви мені даруєте? Договір – це підписання, це добровільна угода двох сторін, ваша і моя. Я не хочу підписати договір, я собі вважаю так. Це не може, ніхто мене заставити. Ну, який метод? Метод простий. Чи краник? До свидания, сам прибежишь. Нет, не прибежишь. Буде ассоциация объединяется у нас, прибежим в суд. И, мабуть, есть, вот мэр, город, інші по всій Україні є такі судові справи, де от газопостачальна компанія через межування, неважливо, я вже заплутався, як вони називаються, АТ Чернівці газ був, ногу чорт зламає. Виграють ці справи. І, мабуть, ми таким шляхом теж підемо, і, мабуть, ми виграємо і накажемо цю компанію, цих здирників, капух. І решти, нехороші слова. Можете йти. Я також вам поаплодую. Єдине, що я перепрошую. Я чоловік і так і не відповів. Я вже сказав цьому пану декілька разів, він втік. Він дуже гарно завів розмову туди, куди він хотів. Він досвідчений, розумний, знає закон. Ну чому? Воно логічно. Він дуже гарно завів розмову туди, куди він хотів. Воно дуже логічно.
Дивіться, я вам дав звуків лист, на якому, який минулого року направлявся в адміністрацію обласну, в тому числі і вашу адміністрацію. Послухайте, будь ласка. Так. Там є посилання на не всі, але на окремі нормативно-правові акти там посилання є. В тому числі є посилання на наш договір і на алгоритм, яким ми пропонуємо працювати. Він розсилався всім. Тепер, що стосується договору. Так, договір – це є добровільне виявлення двох сторін, тому ми і говоримо, що ми на цьому ринку не одна компанія. Ми про це говорили неодноразово. І ще раз наголошую, що в першу чергу безпека людей. Щоб не було вибухів, не було труд. Найдете компанію, яка вам якісно здійснить обслуговування, слава Богу, нам легше. Ну, це абсурд. Розумієте, це абсурд. Ви за будинок. А для чого тоді голова СББ брала? А чого я должна брати? За будинок. Чекайте, дайте знати. Так, ви вже голів СББ. Дайте послухати людину. Ну а що ж, за дурну посту, біжте ви звітами, будьте листів. Купа документів. Добрий день. Я депутат Хотинської міськради, також я голова СББ Анатолій Сухаренко. Рекомендую так само вам, коли ви виступаєте або почали це засідання, представляти. Бо люди навіть не знають, з ким вони розмовляють. Це для вас рекомендація. Бо ви прийшли і одразу починаєте розказувати, а потім люди навіть не знали, з ким говорили. Я не чую. Я вам поясню. Будь-яка нормальна організація. Я займаюся бізнесом 20 років, будь-яка нормальна організація. Якщо є голова СББ чи представник дому, викликають, проводять розмову, кажуть, так і так, у нас є така проблема, так? Ми маємо зробити так, так, так. Все, маємо обслуговувати мережу або обстежувати. Пояснюю, обслуговування. Розбираємо рани, розбираємося все. Це стоїть кошти, щоб, не дай Бог, не зірвалося. Ця вартість робіт стоїть стільки-стільки. Це нормальна організація, так я не скажу, посікаю. Тихонечко. Нормальна організація так робить. Збирає, пояснює, що це стоїть стільки, щоб, не дай Бог, не зірвався будинок, щоб голови СББ спокійно пояснили своїм мешканцям, що є така вартість. Можливо, нема можливості зараз заплатити, на два платежа розділити. Ми розуміємо, що все одно має бути якийсь логічний кінець в цій справі. Як робить ненормальна організація? Ну, один день відключають газ профілактики мереж на місці. Ну, послухайте, я прошу, дайте мені хвилину сказати, потім буде репліка. Ненормальна організація. Робить профілактику в місті. Будь-якому місті. Відключають один газ, зробили профілактику в місті, потім ми вам газ не включаємо. З вас 10 тисяч. Це вимагання. Це ви нам нічого не пояснили. Ні договір, ми не знаємо. Що мешканцям пояснити? От приносити рахунок там 10 тисяч, так? Не пояснили. А далі. Це не нормальна організація робить. Нормальна організація робить. Каже, так, вартість робіт у нас стільки. Попереджу. Наприклад, у вас є 3 місяці. До цього 20 років було це мережа. Терміново не було, не потрібно було терміново відключати. Нормальна організація каже, дивіться, ми вам даємо там 3 місяці. Або шукаєте собі підрядну організацію, чи не так. Так само, як чинця підрядні організації, які обслуговують інші. Так само там є асоціації з ББ, вони знаходять ці організації суповності. Люди за цей час акумулюють кошти, шукають або підрядну організацію, або заключають з вами договір, проводять обстеження, обслуговування, як би воно вас не називалося. Обстеження – це подивилися у порядку, обслуговування – це все розібрали, по-нову зібрали, що потрібно замінили, підварили, підкрасили, зробили. Так? Я розумію. І є певний період. Люди зібрали кошти, обслужили, зробили з підрядною організацією договір, вони привели це все у порядок і закінчили. А не займається вимаганням. Ви включили газ, платити гроші, тоді включили. Оце вимагання. Так ви працюєте. Розумієте? І людей ставите просто перед фактом. Оце це ваша робота. А тепер можна дам відповідь я? Давайте. Профілакту робили не ми, це по-перше. Профілакту робила газокомпресорна. Так. І яка, коли перед запуском, двійну норму дала одоранту в газопроводі. Так. Пішли дзвінки на 104. Так. Чути газом. До часу ночі. Хто мав лікалізовувати? Це все відключалося. До часу ночі, це все відключалося. Але це були всі виклики до 104 на варінності. Виклики були. А чого двійну норму дали? Чого мене питати? Газокомпресор, я пояснюю. Тихо, спокійно. Давайте потерпимо. Коли прийшов, вас не було. Прийшов козак. Прийшов. Кажу так, дай просто мені, ми пускаємо вже газ, людина там провірить.
гарантійний лист, що ви зможете заключити договор. Слава Богу, є. Дайте нам час, щоб ми або домовились з вами, або знайшли підрядну організацію, або вивчили законодавство, як це правильно зробили, щоб ані було, щоб у нас якісь там, ми вам відключимо, бо є люди похилого віку, є діти, що не можуть бути без газу. А якби це зимою би було, ви б нас вимусили заплатити, бо ми б не було чим купити домівку. Ви дуже правильно сказали, що нормальна організація робить так, ненормальна організація робить так. Я прошу пробачення, можливо, мої слова будуть комусь неприємні, але коли людина вступає в якісь обов'язки, зокрема і управління будинком, вона повинна розуміти, що вона робить. І вона повинна задати собі запитання, в першу чергу, за що я відповідаю і що я повинен виконувати. І якщо це чітко прописано в законі, то про це повинна думати я. А не той, хто мені буде потім можливо надавати, а може і не буде. Я закінчую. Я вас не прибив. Є одна служба газова. Нема. А є мільйон ОСББ. Нема. Як проще вам довести нам, що потрібно робити? Друге питання. Можете повірити на слово, можете підняти переписку нашу з адміністраціями районними, обласною. Ми з 15-го року повідомляли всіх про зміни в законодавстві. От у мене лист, правда, я його роздрукував, бо я його готував, він у мене без реєстрації. Той побачив, жителям давали ті. Але повірте, що на адміністрацію обласну він минулого року відправлявся. В тому числі на СБ, на прокуратуру, на СБ. Перепрошую. І якщо є провал в спілкуванні на рівні такому, то він десь обов'язково вистрілить нижче. Я розумію те, що ви говорите, я це все прекрасно розумію. Ви хочете, щоб ми до вас донесли. Але ж є люди, які на свої плечі поклали якусь відповідальність також, ці люди також повинні думати. Давайте сідати спільно, говорити, без звинувачень, без ви тут хабарники, крадії, перепрошую, не знаю, пан так не сказав, як його звати. Вирішуємо конструктивно. Ви освічена, розумна людина, ви прекрасно розумієте, що це треба робити. Я розумію, що потрібно обслуговувати. Давайте шукати спільну мову. На наші плечі. Хтось не має можливості, розумієте? Тому давайте шукати спільну мову. Я ж того і почав, що давайте ми вам розказуємо, як це можна зробити по-іншому. І відключати гарні речі. Ми з 15-го року хочемо, щоб був порядок. І міняйте там. Жодний голова СББ не хоче, щоб щось сталося в його домі, і потім він місить подарунок. Можна його подарунок? Я не треба, щоб голова СББ не буде нести. Дійсно, я вже відказую. Я хотів сказати, що все... Ви статут переробляєте, статут буде. Що це, мозги неправильні чи що? Що ми маємо до вашого статута, пані? Пані, да ви кажете, голова з бабами, як це має бути? Вся справа у фінансових питаннях. Я хочу до вас звернутися, я не знаю, так ви не представляєте. Сергій. Да. Сергій Козир, начальник Чернівецького відділення АТ «Чернівця». Просто попросили в якості консультації. Так. Тому що в Чернівцях ми цей шлях вже пройшли, я дуже гарно працюємо. Дякую, да. Але вся причина у фінансах, і це потрібно чи переглянути ваші, там, ви казали, у вас є на сайті, тарифи чи тарифні ці прескурант цін за все, чи може щось неправильно обслуговують. Ну от як що по сусідньому будинку 5700 гривень, це на усіх мешканців. Це 182 гривні з квартири в рік. 182 гривні з квартири. Правильно, але це навіть не 20 гривень в місяць. Але там поміняли 8 кранів. Це питання стосовно двохкомнатних, трьохкомнатних, ми вже не можемо втручатися. Це вже треба регулювати на рівні ваших зборів. Ми можемо дати, допустимо, суму, запропонувати суму обслуговування на один стояк чи на один під'їзд, індивідуально на квартиру, наділити гроші між мешканцями, вибачте, це парафія співвласників. Це ви збираєтеся. Ми ж всі повинні розуміти, що об'єднання співвласників, саме слово об'єднання співвласників передбачає те, що ці люди розуміють свою відповідальність за всіх. Кожен розуміє. Ніхто з людей не розуміє. Старим бабкам ти не об'ясниш ніяк. Є сім'ї, які п'ють, та ж я його не маю права виселити з дому. Як я йому можу робити голосом, що він мені об'язаний дати, щоб я заплатила? Ви це розумієте чи ні? Як це я можу заставити? Є такі сім'ї в мене, що п'ють, що я приходжу, воно смердить, валяється, хотілка. Я не маю права. Міліцію пише, міліція каже,
Це ви теж ну, на да, право. Ну, скажіть, на які ви на нас обов'язки ставите? А не ми ставимо обов'язки. І не ви. Ви нас ставите перед фактом, що нам робити, скажіть. А які є люди, що в будинку так? От зараз я прийду, їм об'ясняю. Сказав так, сказали платити гроші. Він сказав, я платити не буду. Що мені робити? Їм газ? Газ від другого. Що робити з таким? Він не дав гроші, а газ сказав, що мені дає газ. Що робити, мені? Що нам робити з цими людьми? Що я повинна платити, а він не має платити потім? І це буде, у нас є такі люди. Це було завжди, тому що так само... А що ми маємо платити закон? Значить від другого платити їх, тоді взагалі піднімати. Можна він відбувати. А так, це от такі суді, то мені не вважати через відповідь. Я не відповідати. Кажу, де кафе дати? Десь є закриті квартири, люди не живуть, вітання руками, вони не приходять. Серьезно? Не пусті квартири, не приходять. Що робити в таких тими квартирами? Це довго буде повторення. Я спочатку сказав вам, є мер города, Іспанія. Подошли, обсуждали, рішили. Є депутати, да. Люди розумні сидять. Рішили. Собрали нас, дали договора, і за це хочеться повторення. Понимаете? Нам не нужно то, що ви делали, я вже раніше сказав. Помните, що я сказав? Собрали людей. Це довго з об'єктів не закончить. Я сказав, що третє. Є хазяїн города. Обратились, решили, пару депутатов, постановили, даже в конторе нашего начальника Хатинской, и решили вопрос. Собрали, нам дали договора, решили, и на это закончили. Двухкомнатные сколько стоит, трехкомнатные, ну, ну, что? Разумеете, что тут не только ОСББ. Я так розумію, тут ідуть і приватні будинки, це все повністю, мені дійсно здається, що треба зробити одну хвилинку, я скажу тільки. Я після вас тоді. Да, треба зробити збори і пояснити людям, от щоб всі люди, ну хто принаймні, хто зможе прийти, щоб пояснити людям, я розумію сама. Газову мережу треба обслуговувати і не тільки раз, два, три роки, але просто треба якось знайти якийсь компроміс. Хто зможе, хто не зможе. У мене два пенсіонери старенькі, інвалід. У них так само, половина будиночка. Я просто думаю, яким коштом, яким прийдуть і поставлять умови, ми вам відрізаємо. Зараз ви не будете отримувати газ. І якийсь певний час вони лишаються без газу, без їжі, без теплої, гарячої води. Розумієте? І по шаблону не можна робити. І це, я можу сказати однозначно, якщо я дзвоню зараз десь, це порушення прав конституційних моїх. Ви зрозуміли? Яке питання правда? Ставиться зараз? Правда. Яке питання? Правда. Порушення правда. Прав людини. Все, ні, я кажу до всіх. Ви маєте зрозуміти це все, це дуже серйозна справа. Не тільки ОСББ, тут всі люди мають знати про це. Я вас, шановні присутні, вже годину слухав. А багато хто із вас мене знає, ми неодноразово зустрічалися, ми тені з кимось із перших, да, але я нагадаю, мене звати Олександр Чуланчук. А я регіональний координатор програми розвитку ООН в Чернівецькій області. А по суті, чому я сьогодні тут? Мав телефонну розмову з паном Андрієм, який сказав, що буде питання і з представниками газової структури, скажу так, да, з представниками ОСББ. А, і тому, коли сказали з представниками ОСББ, то ми приїхали. У нас є проєкт, який пов'язаний з розвитком ОСББ, напрацюванням підтримці у створенні і супроводі питання якісь юридичні і не тільки. Навчання проводимо також, поїздки ми ну, їздили тут. Але що я хотів сказати? Перше, що тут звучали речі, що це все має бути обговорено правильно, в тишині, спокійно, донесено, з певним періодом часу, щоб люди могли вивчити документи, могли ознайомитися. А я так розумію, ви з цим погоджуєтесь, що не можна так раптом взяти, обрізати і сказати, от ваші суми. Ну і наскільки я зрозумів, то документи, які ви надсилали для ознайомлення, ще датуються далеким 15-м від роком. Від 15-го. Ну, я не сказав 15-м, я сказав від 15-го. Так, від 15-го року. І до сьогоднішнього дня. А я розумію, так. Да. Тому часто, ну як я знаю, будучи постійно
обласній адміністрації, часто до них приходять листи, вони передали ще комусь ті листи. На якомусь цьому ланцюжку ці листи губляться. І тому дуже часто, я не виключаю, да, що такі листи могли не доходити до цих мешканців. І тому я не здивований, що хтось із них вперше за таке чує, що хтось щось надсилав. Так? Що далі я ще скажу? Ви, мабуть, виконали свою місію, починаючи, чи виконуєте ще досі, починаючи з 15-го року, коли пробували ознайомити людей, донести цю інформацію. Так, у нас щорічні в засобах масової інформації, я розумію, інформації, так. Ну, окрім цього, в минулому році був наш представник, він працював з головами ОСББ. Ну, я теж з ними постійно спілкуюся, але часом якісь інші люди приходять, представники, хтось почув, хтось не доніс. Так. А друге, я хотів би сказати за відповідальність голів ОСББ, які зараз кажуть, ми не будемо це все на нас ложити. А коли ви заключили договір з організацією, яка бере, скажімо, обслуговування ці мережі, ви тим самим зняли з себе відповідальність за обслуговування цих мереж. Тому що ви не є кваліфіковані люди, які мають сертифікати доступу до цих мереж, і ви не можете за них відповідати. Тому ви підписуєте договір, структуру, яка має на це право здійснювати цю роботу. Після того, як ви підписали такий договір, ви з себе зняли цю відповідальність. Тобто, що б там не сталося, відповідальність несуть ті, хто підписав договір з другого боку. Правильно? Абсолютно правильно, в частині обслуговування, тому що, до прикладу, якщо голова СББ вирішить, що я не відповідаю, візьме болгарку, або скаже комусь, бери болгарку, іди пиляй, то відповідає стати все-таки буде він. Дивіться. За збереження майна. Ну, це зрозуміло. Я думаю, що якісь такі умови мають бути прописані, знову ж таки, в договорі. Якщо це є пошкодження мереж, націлене пошкодження, умисне пошкодження, це зовсім інше. Ми просто обумовуємо, що ми відповідаємо за свою роботу, відповідно, голова СББ. Зрозуміло. Далі, тут зазначалося і звучало, що всі мережі це є спільні мережі ОСББ, так вона тісно по закону є. Абсолютно всі мережі, які йдуть по будинку, до лічильника в квартирі, це є спільні мережі. Тому що по квартирі, я про це десь раніше зазначав, по квартирі ці мережі мої власні. Індивідуальні. Індивідуальні, бо я власні квартири, це мої мережі. Мережі, які йдуть по під'їзду і до точки входу в будинок, ви мене поправляйте, може, десь точки воду будинок, це ваші спільні мережі. Ви говорите практично термінами, тими, які прописані нормативи. Ну, я пробую так говорити, але пробую так за те, щоб ці люди розуміли. Бо іноді прописано так, що нам складно зрозуміти. Далі, прозвучала фраза про зняття з балансу. Я вам скажу більше того, жоден багатоквартирний будинок не може бути ні в кого зараз на балансі. Вони є знятими з балансу і не можуть бути прийнятими на балансу СББ. Тепер давайте я цю репліку, мені не дали договорити, на жаль, представник міської ради вийшов, але є депутат, я би хотів задати питання. А коли будинки знімали з балансу, ви сказали, що вам то зробили, то зробили, то зробили. А хоч одному голові новоствореного ОСББ, чи хоч одному мешканцю було направлено, що, вибачте, на підставі такого-то нормативно-правового акту ми знімаємо з балансу ваш будинок, і з завтрашнього дня саме ви, співвласники, цілком і повністю відповідаєте за всі інженерні мережі. Не було. Я думаю, що так як цей закон, чи пірніше наказ мене, такого не було зроблено. Згідно якого це все знімалося з балансу, це було ще в 90-х починалося. Ні. Ну як ні, з балансу знімали. Балансу масово знімали 17, 18, 19 років. Питання масово знімали, і коли це був цей закон? Масово знімали, і коли це було вже... Це мала би бути робота, яка починалася з міської ради, зняття з балансу. З квартирами договір, те, що в квартирах, те, що на вулиці, договір окремо з ОСББ. Я согласен за це. Зрозумійте, якщо йде стояк газовий, так звані стоячої квартири, то ми не можемо на стояк, який є мережою загального використання, але це мережа загального використання. Я перепрошую, ваша стіна зовнішньо несуча, також в межах вашої квартири. Так, а якщо внутрі йде стояк?
Стіна також? От за кордоном вони всі внутрішні стіни, тільки внутрішні стіни. Так. Перегородка між одною кімнатою іншою – це є ваша стіна. Так. А стіна, яка межує з сусідом – це є ваша спільна власність цього будинку. Навіть вікно – це є спільна власність вашого будинку. То саме розмережує. З водопровідною мережою, яка йде з тайком через сам вузол, з газовою, з електромережою, до точки розмежування з кожним з вас окремо, тобто до крана в вашій квартирі чи до лічильника, що у вас стоїть перше, це є ваша спільна власність всіх співвласників. Це, на жаль, так всюди. Тому що якщо зараз ви кажете, що це моє у коридорі зі мною, завтра ви приходите, кажете, вирізають цю трубу і мене нічого не хвилює, вона мені заважає. Питання в тому, що ми спілкуємося, скажімо так, про речі, які стосуються свідомих громадян. Коли ми живемо, у нас там 10, 15, 100 чоловік в одному будинку, ми розуміємо, що це наша труба, і ми маємо її утримувати, ми мусимо за неї сплачувати кошти. Є в мене гроші, немає, я мушу знайти ті гроші і оплатити. Інше питання, говорила ця жінка, пані Альона, здається, так? Коли сусід випив, п'є і він не хоче платити. І голови СВБ з цим дуже часто стикаються. Коли є сусіди, які просто, да, ми їх поділяємо, є ті, які можуть платити і не хочуть платити, є ті, які не можуть платити і не будуть платити, не хочуть і не будуть платити. Да, ну, є що такі люди. Так, так. І насправді головами СВБ дуже складно з такими людьми боротися. Є, ну, є там шляхи вирішення з ними. Да. Перше, це спочатку пробувати говорити. Якщо нічого не вдається, їм потрібно знову ж таки спільні мережі, світло. Я вам говорив, спільна мережа до лічильника протоколу відключили і чекаєте його оплати. Тому що його мережі ви не чіпали, ви відключили спільні мережі. На це ви маєте право. А якщо і це не доходить, ну тоді суд, судова тяганина, що... І зараз і об'єднь ОСББ має свої кошти давати на суд платити, так? А ОСББ сплачує, да, звісно, в кошторисі ви закладаєте кошти на юриста, на суд. Якщо ви цей суд виграєте, ви ці кошти покладаєте на особу, яка програла цей суд. І покладаєте кошти в судовому порядку, є випадки, коли... Рішення може бути, в нього не можна платити, то чого ви заплатити? У мене є такі, що мають що платити, і звільнення стали перепрошувати. Ми не дамо, кабінет, ти хто така, вони мій кажуть. Хто ти така? Чому ми об'язані гроші? Можна, Сергій, ще таке питання конкретне? Давайте послухаємо. Я хотів спитати, дуже правильно, дуже якісно, дуже... Я хотів спитати ще Сергія, і що от в даному випадку дійсно, бо це є... Ну, люди, звісно, хочуть індивідуальний договір. Да? Я плачу за трубу, я знаю, я оплатив, я спокійний. Якщо мій сусід не оплатив, його відключили, це його проблема. Ми говоримо про колективний договір, де ми всі в одному кораблі, в одному будинку мусимо це оплачувати. А що робити тим людям, які от кажуть, ми не хочемо платити і не будемо платити, і така кількість часом сягає 30% будинку? От що їм робити в такому випадку? Ну, насправді, це для них велика проблема. Ми розуміємо прекрасно, що все це є величезна проблема. Вирішувати це може виключно, так як ви самі сказали, що ми підрозуміваємо, що у нас люди свідомі і відповідальні. Якщо людина не свідома і не відповідальна, то, на жаль, в цьому випадку вона перекладає свою відповідальність на інших. Це стосується всього – ремонту доріг, це стосується заправки якісних панелей, продажу якісних м'ясних виробів, ковбаси, то вже саме. Ну, умовно, я вже так відволікаюся. На жаль, ми всі в такій ситуації. І що нам робити, об'ясніть, якщо не дадуть дорожчі, що нам робити з тими жителями? Дивіться. Вони проживають, у нас сидить Віталій, має бабло, а ти складай, щоб плати за неї чи як? Наскільки я розумію, якщо вони не платили вам, то ви маєте право відрубати весь дом. А у нас, до прикладу, у нас в Чернівцях на вулиці 1 травневій 11 минулого чи позаминулого року, в результаті такого відсутності мешканців, сусідами, було виявлено загазованість в квартирі. Людина уїхала, тріснув кран загазового в квартиру, чуть не було вибуха. Якби був вибух, що би ми робили? Давайте так. Якщо у вас є неблагонадійні мешканці, які тим більше, які накопичують борги в усіх службах, відключення, тільки відключення. Відрізувати вчити. Ми в Чернівцях вже практикували. Але ту квартиру, послухайте, будь ласка, дайте я договорю, ну я ж починаю говорити, ви мене перебиваєте. У нас в Чернівцях є практика, ми вже здійснювали вплоть до того, що коли людина має борги за спожитий газ, чи якісь інші борги по воді, чи по каналізації, що їй роблять обводку навколо квартири. У нас є випадки, коли ми робили обводку навколо квартири, кидали перемичку від 3-го поверху на 5-й поверх людині, яка мала заборгованість і категорично відмовлялася пускати і нас, і виконавчу службу.
Ну є ж таке, да, це неприємно. Це неприємно, це дуже неприємно. Водка йшла куди? Під'їздом чи вулицею? Під'їздом чи вулицею? Під'їздом, ні, під'їздом вже по сьогоднішнім нормам можна, але має бути інженерна шахта. Оскільки в старих будинках інженерних шахт немає, то відповідно тобто, шляхи вирішення. Шляхи вирішення проблеми є. Ми можемо в цьому допомогти. Ми можемо допомогти. Але ви зрозумійте, будь ласка, відповідальність за безпеку, в першу чергу за безпеку, законодавством покладена в першу чергу на вас, в другу чергу на нас. І то на нас набагато менше, тому що ми відповідаємо, якщо надійшов аварійний дзвінок. І ми приїхали невчасно. Якщо законодавством передбачено, що між вами і нами має бути підписаний акт розмежування, і ви повинні забезпечити обслуговування мереж, немає значення, яким підприємством, то це за відповідальність законодавчо покладена на вас. На жаль, така ситуація з 15-го року. На жаль. Я вибачаю, ще одне питання. Дивіться, у нас будинок 60 квартир. Як пояснив пан? Ви казали 30 днів. Є такі. Він сказав, що 30% не сплачують. І є нові будинки, є незаселені будинки. Я як власник квартири, я зацікавлений, щоб ви перевірили в мене мережі, бо це життя, здоров'я і все інше. Так? Деякі квартири не здають на під'їзди, світло не здають. Наприклад, ці мережі, що знаходяться в квартирах, це, наприклад, там вартість буде 6 тисяч, у нас там це виходить по 100 гривень, так? І все, що за межами, наприклад, там 3 тисячі, по 50 гривень з квартири. Наприклад, ми оплачуємо те, що за межами, а по квартирну собі окремо, хто не заплатив, то ви їх відключаєте. Ви не домовитесь, ми не в змозі домовитись. Ще раз, Якщо на 60 квартир 30 не здають, виходить, ми множимо на 2, а якщо 5 ви здають, все. Ви маєте на увазі, знову ж таки, ті самі стояки, про які ви говорили, так? Я маю на увазі, що якщо, наприклад, є 60 квартир, то ці мережі, що внутрішні, розкидати на всі квартири, хто не здав, собі ви підключаєте і ви потім з ними ведете. А хто здав, то щоб... Це господарські стосунки. Я розумію, що це господарські. Ви зняли здоровою головою на хору. І ви йдіть, збирайте... Який сердечник, голова СББ піде і його там удар хватить перед цією квартирою. Бо ви своє, як ви сказали, спіхнули на ОСББ, зав'язали. Це альтернативний вихід цієї ситуації. Я не хочу цього. Трошечки, якщо б у вас стояв будинковий облік газу, якщо б у вас стояв будинковий комерційний, загально будинковий комерційний вузол облік, от тоді те, що ви говорите, можна було реалізувати абсолютно і без проблем. Тобто тоді ви розраховуєте за спожитий газ, оскільки у вас є заборгованість, ви даєте доручення на відключення. Раз. Друге питання. Я розумію, але... Ми весь час говоримо, я прошу, ви говорите, що ми переклали. Да, ну не перекладали ми. Ну, ми ж закон не пишемо, ми так само виконавці, як і ви. По-друге, в законі, якщо написано, що мешканець квартири зобов'язаний допустити, чи голову ОСББ для перевірки лічильника, чи газовиків для усунення аварійної ситуації. Ми апелюємо тільки нормою закону, не більше, не менше. І як вони не слухають нас, так вони не слухають вас, тому що вони є принципово проблемні. Тому що є категорія людей, яка вважає, що мені должны. Я розумію вас. Это большинство тому таких працювати є. Працювати з такими людьми ми можемо тільки спільно. Ви, ми, міська рада і депутати. Тому що депутати також мають величезний вплив. Тобі називати депутатів на будинок, якщо тут день заходить. Та ніхто не буде спільно працювати. Так, ну, там... так от в этом... Я бачу вирішення цієї проблеми таким чином. Ну, не проблема, а цієї ситуації, яка склалася. А ви даєте, в принципі, ви сказали, де знаходяться ці договори. Кожен голова ОСББ бере цей договір, спочатку там, сам дивиться, по крайній мірі. Так. З маркером сидить і малює собі, що подобається, що в нього є питання. Є юрист, супер, звертається до юриста порадитись. Він з цим договором скликає збори свого будинку чи ОСББ. Наразі неважливо, це будинок чи ОСББ. В ситуації всі однакові. Просто в ОСББ це набагато простіше зробити, бо ви об'єднані статутом. У вас є як керуватися. Бо де будинок немає форми управління, кожен сам по собі, там взагалі знайти складно якісь кінці. А далі, на загальних зборах будинку, з цим договором ви як голови
розказуєте, що є така ситуація. Ну, насправді, я маю сумнів, що ну, ви кудись дінетесь. Ну, є такий закон. Ну, нема виходу. Я вірю, що в найближчому майбутньому ми будемо так за воду і за світло платити, мабуть, там це все поділять. Тому газ просто перший попали під варіанти. Ви це вивчаєте, ви це вивчаєте з ними, з цими жителями, і треба їм донести, що іншого шляху нема. Ми або отримаємо ці мережі, або ми маємо постійні. Ми це розуміємо, і у нас вже два рази були збори в нашому будинку по цьому питанню. От у мене є заступник теж в нашому будинку. Андрій, і ми по цьому питанню говорили, чому не зробити грамоту, от ми переливаємо з пустого порожня. Тут саме головна ціль, не буде, вже знайдемо ті гроші, бо дійсно ми розуміємо, що це безпека. Щоб це було все правильно складено, ні фонаря, ото що там написано. Раз. І друге, має бути договора, для того ми збираємося, щоб ми можемо поспілкуватися. Мене це не устраює, тебе то не устраює. Що голова ОСББ не має нести відповідальність за газове користування. Не несе. А як не несе в акті розмежування? Він не несе. Тобі показати, Саша. Дайте договорити. Якщо ми, коли утворювали ОСББ, заключали договір з РЕМом, РЕМ конкретно на схемі показав, що від трансформаторної підстанції підземний кабель до електрощитової, до першого рубільника силового, це їхні, комутаційні пристрої, пристрої обліку, лічильники, все, що там знаходиться в щитовій, і внутрішньобудинкова мережа, яка до першого автомата на лісничні клітки, це є спільність ОСББ, а то, що пішло від тої щитової до квартири, це є власне вже от так само. То так само має бути указано в цьому акті розмежування. Так, воно на схемі навальовано. От, Ігор Юрій знає, крани у мене намальовані, крани в під'їздах і перший кран в квартирі. Ну, але в акті розмежування пише, що несеш полосу за все. Ні дай Бог, що стається, любой юрист запитання там будуть стояти, і ти садишся, і це кримінальщина. Ну, я ж вам перечував. Тобто має бути прописано, що якщо ми цю мережу голови ОСББ беремо на свої, як би, акт розмежування це підписуємо, там має бути указано чорним по білому до першого крану в квартирі. Все, ніякого газовикористовуючого обладнання там і близько не має бути написано. Це моя лічна думка. Тоді ми з ними заключаємо договір, беремо це все, поки акція підписана, ми нібито відповідаємо, а потім, коли ми з ними заключаємо договір, вже вони беруть на себе цю відповідальність, і це має бути прописано так само в договорі. А не так, от знаєте, там, так, що ми типу, просимо їх, от як вони нам ці писюлечки підсунули, що ми якби хочемо самі бути законно ісполнителями, розумієте? Як перед тим, що нас сказали, да, включіть, підпишіть спочатку нам цю бумажечку і так далі, тому подобне. Та тут все ж понятно. Дозвольте, я, от те, що ви сказали, дозвольте, я... Так має бути. Секундочку, чи ми правильно всі зрозуміли те, що ви пропонуєте? Відкоригувати, зокрема, по вашому будинку, а не тільки по нашому. Та не по нашому, по всіх будинках. Говорив цей чоловік, давайте, ми на одному, на прикладі одного будинку, по якому є активний мешканець, дозвольте провести приклад. Складаємо, відкориговуємо акт розмежування по технічним питанням, які у вас є. По точкам відповідальності, тобто голова ОСББ відповідає виключно за мережу загального використання. Але ще раз, це акт розмежування балансової належності з потенційної відповідальності сторін. Він повинен бути додатком до договору на обслуговування. В договорі на обслуговування передбачається особа, яка відповідає за обслуговування. І підписуємо договір на обслуговування або з нами, або з нами, або з будь-якою іншою компанією, здійснюємо обслуговування за мереж загального використання. Зрозуміло, що за кожний котел мешканець відповідає окремо, це його майно. Ну, зрозуміло, що мешканець не буде чекати з ремонтом котла, якщо котел зламається, це зрозуміло. Він собі не дає когось кому не право. Або хто йому встановлював, хто має ліцензію на обслуговування. Я, допустимо, дуже рекомендую перед тим, як шукати того, кого треба, запитати у нього, що він хоча б має досвід від фірми виробника звання. Тому що особисто я, ну, сказано, хай буде не для протоколу, був на виносі декількох тіл, куди приходили народні умільці обслуговувати котли. Або запускали 80 квартир воду газу. Да, або запускали воду газопроводу. І зима, листопад місяць, мороз, ну не зима, кінець осені, мороз мінус 12, і у мене дві свічі, два під'їзди багатоквартирного будинка 9-поверхового, стоять без газу, тому що в газопроводі повно води, тому що прийшов умільць, відремонтував колонку. Тому дуже би радо, ну це я не наполягаю, не дай Боже, на якихось там конкретних людях чи фірмах, але перед тим як запитати, у вас котел Вісман, чоловіче, а ти маєш дозвіл від Вісмана на обслуговування цих котлів? Чи ти маєш дозвіл від танку, який поняття не має, що є фірма Вісман? Ну, умовно. Тому є така пропозиція. От я підбив. Так, підрезюмував те, що ви говорили, погоджуємося на таку пропозицію в якості експерименту по будинку, цьому і іншому. Да, але таке питання, чи от ви кажете договір обслуговування,
І тепер це обстеження, як казав Анатолій, просто прийти подивитися, чи все ціле і немає запаху газу, чи це дійсно обслуговування. О, дивіться, ви голова СББ, перед вами сидить відповідальний виконавець. У вас підписаний договір на обслуговування, і ви маєте по факту виконаних робіт підписати акт виконаних робіт. Так нелогічно того, що виходить сума посчитана наперед, чи невідомо, які роботи проводить. Ні, роботи будуть проводитись всі, які є в калькуляції. Вам дається договір, дається калькуляція. Калькуляція є так само розміщена на нашому сайті, з нею можна ознайомитись. Є, до прикладу, певні види робіт, які ви можете, якщо у вас є кваліфікований там персонал, чи якщо має допуск до роботи з газовим обладнанням, виконати самі. Ну це таке, це якщо тільки в тому випадку, якщо є персонал кваліфікований. По факту виконання робіт, все одно ви повинні бути присутні і приймати ці роботи. Вони проводяться тільки і по старому, ще радянському законодавству так було, і по українському, і по старому українському, і теперішньому, сучасному. Ви повинні контролювати. Повинно бути два рази в рік обстеження мережі. Обслуговування. Обстеження передбачає те, що вони прийшли, допустимо, подивилися. Зробили акт розмежування балансу наносити, це вони обстежили. Коли вони вже з вами уклали договір на обслуговування, вони вже приїхали і працюють. Вони розбирають різбові з'єднання, де є пропуски, вони перепаковують крани, вони перевіряють футляри. Єдине, що в цей договір не закладений поточний і капітальний ремонт. Тобто, до прикладу, у нас в Чернівцях вулиця Сокольського 1. Василь Миколаївич може розказати краще мене набагато. На будинку газопровід прокладався прямо над ковірками, звідси виходить з під'їзду. Відповідно, скупчення мох, рослини було, газопровід згнив. Людям прийшлося купити цю трубу, тому що вона не була закладена в кошторисі. Да, люди ходили, прийшли, розібралися, люди зробили обслуговування, два рази в рік пройшло обслуговування. Ми перевірили якість. У нас, крім того, у нас є, якщо ми беремося обслуговувати, повірте, що ми перевіряємо, що наші люди роблять. Нам абсолютно не цікаво, щоб наші люди взяли у когось гроші і не зробили роботу, таким чином підставивши себе і вас. Абсолютно. Василь Миколаївич відповідає за цей напрям по області, його фахівці практично щоденно їздять по районам, перевіряють якість робіт. Практично щоденно. Якщо є зауваження, вони получають по шапці. І в Чернівцях ми перевіряємо. В Чернівцях у мене дві служби перевіряють. Є моя внутрішня служба комплексного прилодового обстеження і є відділ технічного обслуговування, який їх додатково контролює. Нам не цікаво брати гроші. Ну, і тут одна ще така проблема виходить із-за того, що різні будинки, ви сказали, різної старості, там, мережі і так далі. Якби це було більш прозоро, так, щоб, наприклад, мешканці знали, що, наприклад, там, якщо є 20 квартир, це має бути відповідно плюс. Я вам просто привожу приклад. Будинок газифікований 2018 року. Стоять приварні крани. Жодного різного з'єднання. Я вже зрозумів, що це різні. І будинок газифікації 78-го, де стоять конусні крани, які в принципі вже по своїй конструкції нікуди не годяться, які треба було замінити зразу же після встановлення, будемо так говорити. Ну, на жаль, така ситуація, що чим старіший будинок, тим він дорожче обслуговуваний. Ігор, скільки наш будинок де стоїть, ти знаєш? Скажи, пожалуйста. Ты что, 700-го года? За 1000? Вообще капец, блин. Миллионов 10 за кран. А сколько у вас мешканцев в будинку? Это вторая синагога, там будет капец. Они роки и роки. Так если будем роки, то что, там будет капец. Сколько мешканцев можно? Ну там где съем, ну что, проживаем. 23 квартиры, но одна вообще не имеет там газу на мозгарике. 20 квартир. Еще одно питание. Я голова СПД, будем. Який договір ми повинні з вами скласти у такій ситуації? Я вам поясню у коротку ситуацію. П'ятиповерховий будинок, 20-квартирний, перший поверх займає Сбербанк. Сбербанк має договір. Сбербанк не хоче, я вже 4 роки веду переговори з обласним начальством і так далі, не хоче бути членом ОСББ. Який договір я думаю скласти з вами? Як перший поверх повністю. А зараз банк користується газом? Да. Користується. Значить, на мою думку. Це перше питання, да. Зараз і друге. Акт розмежування. Да, голова СБ підписав акт розмежування. Користується Сбербанк. Тою мережею, яка належить ОСББ. Так. Який я договір думаю з вами? Я вам дам відповідь. Будь ласка. Хочу я бути членом ОСББ чи не хочу, поняття такого немає.
якщо моя, скажімо, власність, да, моя площа, цей, квартира, не знаю, магазин, банк знаходиться в вашому будинку, так. У вас були загальні збори, на яких ви прийняли рішення, чи голосували, скажімо так, за створення ОСББ. А більшість проголосувала за створення, і є меншість, яка сказала, ні, ми не хочемо ОСББ, так, і банк є. В тому числі. Він так, має таке право сказати, ні, я не хочу ОСББ. Але якщо ви більшістю прийняли рішення створити ОСББ, то банк нікуди не може дітися. Він є повноправним співвласником будинку. А ніякі внески не плати, ніхто нічого не давайте так. Тоді на них в суд, якщо до них нормально не доходить. Тому що... Я би вам міг порадити ситуацію, яка виглядає трошечки так по-буковинськи, по-хотинськи, оскільки в нас дуже багато представників самої древньої нації, як ми вважаємо. У вас, в принципі, між вами і ними також повинен бути підписаний акт розмежування. Хто за що відповідає? Так. Це так я вам підказую. І на наступний опалювальний період ви цілком можете їм відмовити в підключенні до ваших мереж. Я не по-людськи. А то, що вони не хочуть платити, це по-людськи. Я директор банка обласного. Хто він повинен відписати? Дуже багато людей. У всіх одне питання. Є. Це у всіх домах. Дивіться. Наприклад, дому Олексія. Виходить квартира 180 гривень. Це за рік обслуговування, 15 гривень в місяць. Наприклад, не всі мають можливості оплатити навіть 380 гривень. Чи є така можливість, чи на рівні держави, чи обласних газових організацій, чи, наприклад, щоб включити, наприклад, тариф. Тариф затверджується регулятором. Ні, не в тариф. Включити в платіж. Це місячні платіж розтягнути людям. Ні. Ті, хто не має можливості. Тариф вже монополія. Тариф затверджується на рівні. Ті, хто ні, ви не зрозуміли. Монополія, коли ви примусово. А якщо ми з вами заключили договір, тариф затверджується регулятором НКРЕКП. Тариф включає обслуговування, розподіл підвідних і розподіл чи газопроводів до крана на вводі на будинок. Все решта, можете запам'ятати, можете повірити на слово, можете потім перевірити. Є обов'язковий перелік комунальних послуг. Просто забувайте. Цей обов'язковий перелік комунальних послуг якраз і входить технічне обслуговування, і ці гроші повинні збиратися або ОСББ, або управителю. Як варіант, ці гроші можуть накопичуватись на рахунку ОСББ. Як варіант, ці люди можуть делегувати це повноваження одній вибраній особі. І протягом року здавати її по 15 гривень, для того, щоб в кінці року делегована особа уклала договір і обслужила. Я це зрозумів. Ми на наступний рік вже будемо акумулювати окремо кошти, які нам треба заплатити за обслуговування газових мереж. Так? Так. Чи можуть, наприклад, на рік реструктуризувати? Ми двічі там на два платежа розбили. Якось є якісь договірні відносини, а не примусово, що всю суму зразу. Бо ну, є такі будинки, що дуже важко зібрати гроші. Василь Миколаївич, керівник цього ми практикуємо це. Ми це практикуємо. Да, якщо ми можемо прописати це договір, не оплачуємо. Є два акти. Один акт оплачуємо, перший робимо, другий акт. Але справа в тому, що ми набрали таких об'єктів більше 10, проплата за другий раз не є. Просто відмаражується і що нам робити на основі. Ну ми йдемо. Взагалі яка ціна річна? Річна ціна. Все залежить від будинку, від протяжності мережі. Ну, від і до. Ну, дивіться, ми не можемо називати від і до. Тобто ми не знаємо, скільки людей там проживає. 4 це там з кожної квартири. Будинку, чи 2 квартири будинку, чи 80 квартир. Середня сума, яка виходить у нас по Чернівцях, це від 150 до 300. Ну, у нас 8-квартирний. Є випадки, коли менше, є випадки, коли більше. Це така ну, зрозуміло. Віти до мене цікаво. Річна сума. Так? Зрозуміло. Це з квартири. З квартири. Це якщо пропорційно розбити по квартирам. Якщо створить, вирішить розбити по кількості прописаних осіб, по займаній площі, по кількості приладів, це вже питання внутрішнього. Ну, зрозуміло. Це зрозуміло, так. Ще раз говорю, давайте ми вже в кінці кінців всі накричали. Скажіть, будь ласка, так як цей наш будинок, чоловік вам сказав, якого він робить. 1860.
Та ваш будинок обласна адміністрація повинна відреставрувати по вашому зверненню сама. І написати синагога. Ти не сам знаєш, там щоб стіну ми ставили конвертом, у нас стіна 1.20 ширина. А там ніхто, ніхто не то, що пальців ніхто не поверхнув. Ми платили в Коменхоз, нам гроші брали з нас. Ніхто нам нічого не робив. Передали на баланс криша, тече, труби гниріли, Ігор, ти сам знаєш. Ну тому вони... Я не знаю, за які ми тих людей, що подивитися, які труби зробили. А ми вдома ж, люди там молоді, ніхто не хоче жити. Одні пенсіонери, бабки, 70, 80, 90, куски от кого за гроші брати. Вони зараз мені задницю покажуть, ну обізвуд, мене йдуть клясти, і свічки класти. Їм не купили цей будинок десятіму ходить до музейної реваті, хто знає, це він десятіму ходить. А ніхто нічого не робить абсолютно, люди добрі. На жаль, і ви, і ми зараз зарушники того, що за останні 20 років ніхто нічого не робить. Зараз сама в тій квартирі, куди мені треба піти, якщо відрізано? Ви були в якому управлінні? Там прекрасно є Микітюка мама. Бабло має? Має. Чуєш? Є того мама. Вона мені не може сказати, що ти правильно. Вона ж не може усиновити блікти синології. Вона ж може, вона піде свіскувати за мене, поставила, щоб я скоріше знову. Ну яка то, що є? Вони починають клясти, солі, сиплі, пічки, які там, ну старі будинки, ви знаєте, що це є. Це старі будинки, ви представляєте, що це має бути? Там дерев'яні перекриття, я їм об'ясняю, ви представляєте? Я приходжу в правий квартиру, п'яні, я приходжу, провіряю кран, один напився, йде вішатися на галузі трубі, труба 15. Маху стоїть, я беру платить. Я вам пропоную йти до нас на роботу. Ви знаєте, що труба 15-ка? Ми вас слухаємо. Я зроблю останню репліку. Я не вживаю, а є, ну, у мене половина дома, а мені кожен день. Або підверми, або там. І що робити? Мені прийшла гарна ідея, ви говорите зараз за свій будинок. Я вам говорю, гарна ідея. Пам'ятка. А у вас будинок 1860 року. У Львові є будинок з хімерами. Почніть заробляти на своєму будинку. Коли вас знімали з баланса Коменхозу, це в якому році було? У 2003 році. Вони віддали документи, бо вони сказали, що забирайте це ОСББ, ОСББ і все. І віддали документи. І ніхто нічого не робив. Я знаю, що повинні були зробити капітальний ремонт тоді, а ніхто не робив ніякі капітальні ремонти. І ви зараз заручники того, що хтось недобросовісно з вами попився. Ніхто не робив. Ні тоді не робив, зараз і ніколи не буде робити. Це найбільш відраховано, щоб зробити капітальний ремонт у всіх будинках. Це треба, здається, там 3 чи 4 бюджети України річні. Ніхто на таке не піде робити, це не буде. Якщо це досі не робилося, зараз ніхто не буде робити. Це фенна річ. Так, так. Я щиро вірю, що ви знайдете спільну мову з своїми мешканцями, а ви знайдете спільну мову з представниками газової структури нарешті. У вас буде квартира газ. З нашого окошка? Так. Значить, ніхто не хоче, хай відрубують. До побачення, дякую. Просто так ми не можемо їх. Має бути заява, щось має бути від вас. Дивіться. Це найгірша ситуація, це те, що казали, що якщо не хочу створити, то треба домовлятися між собою, делегувати ці повноваження, які собі робили. Вона й не себе цю відповідальність, якщо буде підписаний договір, то вона нести відповідальність за невиконання умов договору вже не буде. З ким вона має цей договір? З будь-якою службою, з будь-якою компанією, яка здійснює обслуговування. Я вам кажу, це можемо бути ми, це може бути ПП «Пунки». Ні, є більше 100. Це ваша компанія? Які мають дозволи. На території Чернівецького області більше 200 організацій. Дивіться, тут пані задала питання стосовно того, що є завідувачі житло за обслуговування мереж зарядження відомого житла повинні сплачувати власне житло. Вони дали її, бо вони її
які передали прокуратурі? За загальнобудинкові мережі вони вступають в долю з вами. Значить, там все одно хтось живе. У нас ніхто не живе. Ну. Дали прокурору, він подивився, що там нема де жити. Значить, якщо вони не живуть, наголошую всім, що квартири, в яких не відбувається проживання, повинні бути, відповідно до правил, відключені від газопостачання. Ну, ініціатива за вами. Давайте нам інформацію. Тому що нам не цікаво, щоб там був вибух і щоб хтось пострадав, тому що за мережами ніхто не дивиться. Це незалежності 30. Двохповерхові. Ага. Двохповерхові. Повірте, що у нас були випадки також, що, отак як ви кажете, хтось не хоче, хтось хоче. Люди тут не живуть. Заходили родичів, приїжджали, давали відключити, тому що людям пояснювали. Розумієш, що реально через заможну зважину, пухаємо газоаналізатор всередину квартири, там газ, там показує загазованість. Заходимо, там шлаг тріснувши на плиті, там кран лопнувший. Через, ну, люди прекрасно розуміють, що це є безпеки, тоді викликають. Родичів знаходять. Були випадки, що з поліцією заходили, квартиру відключали. Були такі випадки, тому що це є безпека. Так, ні так. Один поліцейський, ні один депутат вам не відмовив в допомозі, якщо у вас є загазована квартира в будинку і є загроза вибуху. Так, так. Ні один вам не відмовив в допомозі. Головне правильно поставити питання. Саша, ти відмовляєшся мені допомогти? Вартість обслуговування цих всіх вузлів, це встановлюється у вас по загальній Україні, чи окремо у вас? Ні. Кожен облгаз має розрахунок в залежності так само, як будь-який бізнес ведеться. Там в залежності, скільки ви маєте заплатити свою зробити. Я розумію, у вас калькуляція є. Калькуляція є на сайті, з нею можна ознайомитись, туди з технічною освітою сама може порахувати. Через цей теплоцентр, вони роблять дорожче, коли кажуть дорожче, дешевше, ніж ви. Так. Так само обслуговують, вони мають право це обслуговувати. За теплоцентр не скажу. Єдине, що вам скажу, що ми працюємо виключно по перерахунку, повністю відкрито, прозоро. Якщо вам хтось пропонує гроші в карман, то згадайте те, що я говорив про винести. Я розумію, ну це ви вже починаєте там нам казати, що... Ні, я не розумію. Нам не страшно. Є підрядні організації, які так само мають ліцензію, так само мають право це все. Є, так. Якщо у них дешевше, ми з ними заключаємо, ви це поговорите. Ми підписуємо тоді тристоронній акт розмежування. Вони несуть повну відповідальність за ваш будинок, за якість робіт, і в будь-якому випадку аварійної ситуації, нами аварійна ситуація, той же самий ремонт крана чи різьбового з'єднання не усувається, ми приїжджаємо, відключаємо будинок і на тому ви їх викликаєте, вони ремонтують. Якщо, наприклад, це наша компанія, вони несуть повну відповідальність, сталася неприємна ситуація, вони приїхали ремонтують. Ніяких відключень все. Тобто тоді підписується тристоронній акт, ви нас інформуєте про те, хто несе відповідальність за стан ваших внутрішніх мереж. Питання виникає взагалі. Ця ситуація для нас взагалі супроводна. Скажу вам, посередньо на тій неділі фірма взяла ліцензію на самообслуговування. Тобто у них газова служба, все, предоставили нам документи. На тій неділі ми виїхали, вимушені були відключити. Ніхто не за чим не зробив. Сплошної витіку. На кожному з'єднанні виду. Поїхали зразу відключити. Інди сидять зараз, у колишнього губернатора. Так, і от, і мають проблеми зараз. От цьому договору, я вибачаюся. Ви в квартирах у нас теж обходите. В кожній квартирі обходите. Коли клів, що саме? А ми можемо, діло в тому, що в квартирі стоїть з приключенником кран? Так, ще що? Якщо, дивіться, обслуговування плити котла, це вже заважання власника. Це не може бути... Не плити котла, до плити, до котла. До лічильника. До лічильника. До лічильника. Все, що після лічильника... Після лічильника... Дивіться. Все залежить від того, що вирішать мешканці. Вони можуть вирішити, що все разом з котлами, з плитами. Але, як правило, якщо у когось котел стоїть новий імпортний, у когось старий радянський чи український, або конвертер, різна вартість, тоді буде непропорційний розподіл. Якщо по газопроводам там будуть копійки і по кранам, то по приладам це вже доволі така сума буде відчутна. Я не за прилади, я за мережу. Ви можете вирішити робити всю, ні, можете робити всю мережу. Ну от стоять йде двор луками, от окно, а щочок у мене отут аж в углу. Труба йде ще там, к примеру, 2,5 метра по стіні. А кран стоїть одразу ж на стояковій на запаянні. Все, до крана, до остального кончилось. Да. Ти сказав, що до лічильника. Ти сказав тільки, що до лічильника. Лічильник, що зразу, зайшов за лічильник. От ви знову підійдете, трохи. Кран. Там зайшли кран з лічильника. Є витоки, ми газ туди не пустимо.
Тому що ну, є проблеми. Ми перевіряємо, в любому випадку ми перевіряємо, що це є безпекове обслуговування. Це як вирішити. Знаєш, у нас є будинки, реально є будинки, які до нас заходили з обслуговуванням. Перевіряє дівку загальному дому. Тобто люди вирішили. Ми даємо гроші одній фірмі, один раз вони роблять від початку до кінця. Тобто ви можете дати нам або рахунок? На загальній мережі і на всій мережі. Тому що виходить, якщо на загальній мережі, це, грубо кажучи, 50% роботи, що не убезпечили все одно будинок. Розумієте, дивіться, ситуація, правильно, ситуація така, що законодавство дозволяє нам працювати з ОСББ за ініціативи за нашою і за ініціативи ОСББ з загальнобудинковими мережами. Це є спільний обов'язок ваш і будь-якої компанії. А все, що після крана в квартирі, це вже є добровільний обов'язок мешканця і будь-якої компанії. Тобто є підрядна організація, добровільна. Ми можемо переговорити, вони можуть сказати, що вартість з це така вартість, а повністю така вартість. Так. Наприклад, по квартирно або кожна квартира приблизно окремо. Да. Але ще раз, можемо можемо окремо заключати чи на по квартирно окремо тільки на мережі після крана на вході в квартиру. Так, так. Це має бувати. Да. Наприклад, є якийсь будинок, хоче перевірити повністю всі 100% своєї мережі. Так, це окремо. Так. Пане Сергію, питання можна? Так. От я слухаюся, знаєте, прийшла на ум така поговорка, вибачайте по-російськи, місце сидіння приділяє спосіб мислення. Точка зрення приділяє да. Місце сидіння. Оці люди, якби сиділи тут, працювали, вони би говорили так, ви би сиділи тут, ви би теж це говорили. На жаль, ні. На жаль, ну, ви так думаєте, ваше прізвище Козар? Так. Мостат робив, мабуть, колись. Мабуть робив? Так, різниця є в роботі тоді і зараз. Звичайно, що. У мене питання таке, чому поясніть, будь ласка, гуртожитки, я знаю, це точно, не дозволено газ, гуртожитки, тільки електроплити, наприклад. А в будинки дозволено. Форма тільки в тім, що державні, приватні квартири, державні будівельні норми, так? Державні будівельні ДБ норми дозволяють. Забороняють так. Газифікацію. Так. Гуртожитки. А це? В першу чергу вони, ну, свого часу були вони дозволені там до якогось 87-го чи до якого. Справа в тому, що просто в квартирі є персональна відповідальність власника квартири, а в гуртожитку персональної відповідальності ні за ким не закріплено. Розумію. А ви маєте в виду сімейного перероблення? Ви жили в газифікованому гуртожитку? Я жив в газифікованому гуртожитку. Я знаю, що для студентів гуртожиток заборонено. Газ заборонено. В Чернівцях гуртожит працює. Іде обслуговування, договір, щомісячне обслуговування. Що але я хочу сказати про що. Я прекрасно пам'ятаю, будучи студентом, скільки разів залишали люди чайники, які википали і заливали газ. А саме тому, до певного часу, мені здається, до 87-го року було дозволено, потім заборонили. Так як з котлами. Час почали всіх пресувати і ставити котли індивідуальні в п'ятиэтажки, а потім категорично раз і все, вже не можна. Вийшов нові державні будівельні норми, які заборонили вище третього поверху. Тому в цьому плані ОСББ точно є. На такому ж самому рівні. Воно сьогодні є, завтра його вже немає. Газ і світло – це дуже важливо і дуже небезпечно. Всі це розуміють. Двойки от по школі, двойки, п'ятірки, вони були і будуть. Ну газ і світло – це звичайно. Дуже небезпечно. Всі це розуміють і знають. І колись проєктант казав, біля будинку поставте котел один, не робіть оце того німецький, того БУ, того другий, по кожній квартирі котел. Саме оптимальний варіант з точки зору. Не послухали, що на своїй квартирі, хто за? Всі за. Тому що за свій котел. Тому що хотів кожен мати теплу, підлогу, гарячу воду. Так на батареї кран покладьте все. І не, ну, правильно. Ну, це, ви ж розумієте нашу ментальність. Це кошти, заморочки. Але це дуже невідомо. Совети спеціалістів. Це, ну, без цього нікуди не підеш. Це битовуха. Ви ж вирішаєте, логічно, за кожній квартирі котел. Ми вже, мабуть, вже так розкладалися, почути один або скільки висловили свою думку, як далі будемо працювати, тому що працювати потрібно. Які ваші пропозиції? А ми послухаємо і скажемо свою пропозицію.
Якщо ви приймете її добре, ну ні, будемо по цьому. Але хотіли би почути, вирішення питання повинно до опалювального сезону вирішитися. Ми не зайшли в зиму і потім вже будуть крики. Щоб не було криків, є у нас ще термін. Ви скажіть, там яка ситуація по Чернівцях і по районах, наприклад, з підписанням таких договорів ОСББ? Статистика, є скільки відсотків будинків заключено, не заключено? Чернівці – це обласний центр. Там понад 3 тисячі багатоквартирних будинків. Ну, в відсотках? В відсотках? На сьогодні я не скажу, але по факту ми маємо обслужено, ну, не скажу, що там 100%. Зрозуміло, що 100% у нас немає обслуження. У нас є порядка, ну десь більше 10% обслужених будинків, багатоквартирних. В тому числі є будинки під 200 квартир, є будинки і по 6 квартир. Є достатньо, я не зараз говорю, достатньо активно мешканці звертаються до нас за обслуговуванням будинків. Є будинки, які ми заходимо в під'їзди, під'їзди заразовані, ми змушені відключати. Буквально на минулому тижні до нас звернувся колишніх хатинських комсомольців будинок, до речі, так, 10-й будинок, ми ще там, виходить, що телебачення знімали, як ми обслуговували. Люди ставились доволі скептично, що та зараз прийде там, знімали, люди потім самі підійшли, кажуть, слухайте, ми не думали, що ви настільки будете робити, ми перепакували всі крани. 5 кранів, 6 кранів, 5 кранів 25-х, один кран 32-й ми замінили. Ну, зрозуміло, що це були крани не наші, це все-таки ми на цього, щоб не закладати в кошторис, тому що людині легше сказати, що іди купи от такий кран на базарі, але хороший. Ну, тому що ми це бачимо вже по факту. З ким нам коли бувати? А за включення далі газу не буде? Можете... Я прошу. Включити газ? Проєкті... Ні, дивіться, тут ще я перепрошую, я перепрошую, я був з вами не абсолютно відвертий. Разом сіли. Людина задає правильне запитання. Я секунду. Якщо ми комунікуємо, я прошу, щоб людина дала нам свій телефон, щоб ми знали, щоб у нас не було таких більш... Василь Миколаївич, щоб ми знали, з ким ми займаємося, вирішуємо друге. Я думаю, що ми можемо обмінятися контактами, і якщо потрібно буде якась консультація і допомога від області, тому що по Чернівцям ми працюємо... Ми зараз обміняємося контактами. Я перепрошую, ким ти задала правильне запитання. Я опустив це з уваги. Дивіться, якщо виконуємо роботи ми, наша компанія, відповідно ми виконали роботи, перевірили газопроводи, здійснили запуск газу. Ніяких додаткових оплат. Абсолютно. Тобто тільки за роботу. Якщо ви наймаєте будь-яку компанію і стається така ситуація, що прийдеться відключати чогось газ, то ці послуги здійснює виключно газорозподільна компанія, причому з оформленням нарядів. Попрошу зауважити, тому що це є обов'язковий елемент обліку газу, і тоді за ці додаткові послуги знайшли не були сплатити. Тобто це відключення чи підключення? Це якщо друга фірма нам допоможе, то ми ще за підключення газу повторно платимо. Якщо приходять два рази на рік... Тому що вони не мають права пускати газ, тільки по правилам, тільки газова компанія, яка впевнюється, що там відповідні лічильники, відповідні газоприлади, реакційні кругові. Тобто до часу має бути акт розташування чи вже заключення договору? Вони можуть не бути заключені на роботи вже. Вони можуть бути заключені, допустим, не заключені договору, не заключаєте. Якщо акт розмежування, говорю тут про всіх, якщо акт розмежування складений помилково, ви говорите нашим фахівцям, виходите, вплоть того, що робите виплату фіксацію, наші фахівці акт завжди поправлені. У нас по 70 таке теж інколи буває. Ускладнюється ситуація в чому? Свого часу, коли в Чернівцях внутрішні газопроводи обслуговували ЖЕК, була така ситуація, я думаю, що в кожній класі було встановлено день за мережа. Коли у нас від ЖРЕПи цей функціонал забирався, всю виконавчу документацію і проєкт передали в Чернівці газ. У вас, поки тому, цього не відбулося. І фактично всі акти розмежування складаються шляхом візуального обстеження будинку. Тому людина може помилитися, як і наш працівник, так і працівник, так і представник будинку, він може помилитися в метражі, в діаметрі, тому це все обговорюється. До речі, по Чернівцям анекдотична ситуація, вулиця Чайковського, 5. Наш працівник склав розмежування. В будинку, вартість обслуговування будинку була, по-моєму, 3300 гривень, невеличкий будинок. Прийшли мешканці, нас СЕК не влаштовували, вийшли, перевірили, перерахували, вартість обслуговування 4200. Наш помилився. Ну, така ситуація.
Ну, взагалі, Сергій Іванович, ви скажіть, що порядок такий. Перше, це мають підписати акт балансового розмежування, потім вони звертаються за договором і отримують калькуляцію. Бо так. Договір, він типовий, там інформації як такої немає. Вся інформація по вартості робіт знаходиться в калькуляції, які вам дають на ваш будинок. І тоді ви можете вже... Я запитаю, що є, хто нам має давати калькуляцію? Ви звертаєтеся в хотинську дільницю, скільки що буде коштувати. Може бути до договору акт розбірності, якщо у вас є договор, ви пишете, чи приймаєте наш юрист, подаєте акт розбірності. А що по вашому будинку, це вже після обстеження. Я вибачаюсь, а де нема ОСББ? От вони заключають з ким? З приватною особою, старш. Як узаконити ту людину? Рішення зборів? Збори зграли, готові делегували людей. 50% плюс один квадратний метр площі. Це якщо ви не... Там є три ОСББ. Нарешті, якщо нема ОСББ... Нема, я за що питаю. Прийде той, що мав юридичний, ви ж юридичною особою заключаєте. Дивіться, я вам просто говорю, ми до цього питання підключили нас міську раду, і вона, в принципі, також консультує. Просто ми для того, щоб спростити роботу всередині колективу співвласників, ми рекомендуємо укладати, давати людині доручення, делегувати повноваження, на забезпечення робіт, не прописувати фінансові питання. Тому що якщо питання фінансові, вам треба 75 плюс 1 квадратний метр. А це важче набрати. То йому тільки протокол дати, що це уповноважений від нашого будинку. А таке по ОСББ, ОСББ то голова ОСББ. А ОСББ, голова ОСББ, а за кого гроші? Там треба якісь документи давати чи ні? Ну, дивіться, ми ж не беремо гроші, я казав, ми не беремо гроші в кишеню. Вам виписується офіційний рахунок. В рахунку записуються два контрагента, ми і ви. Тобто потрібно від вас ваші всі дані, потрібно від вас особу, що дійсно ви представляєте ОСББ. Чому це беремо? У нас по Чернівцям є ситуація, коли приходили до людей, можливо, ви чули минулого року, були на телебаченні, що нам закидали вартості по 1500 з квартири. Приходила людина, такий собі, дід Петро, скажімо так, казав мешканцям, я вам зроблю обслужку, і казав їм ціну 1500, і йшов до нас, просив зробити калькуляцію нашу. Получалось там 200, 250, 180, 170 гривень. Він то з людей хотів збрити набагато більше, скажімо так. Ми тому, суми такі народжували, 32 тисячі, 42 тисячі. Ми виїжджали, приносили людям калькуляцію і не розуміли взагалі про що. У мене по минулого року 192-квартирний будинок на Південно-Кільцевій разом з перевіркою ущільнень інженерних комунікацій в підвалах і з обслужкою приладів, ну там тільки плити, там це 52 тисячі. Це разом з перевіркою всіх підвальних приміщень, разом з перевіркою всіх інженерних комунікацій, ущільнення всіх інженерних комунікацій, про що, до речі, наші власники також забувають, що це треба робити. Він обійшовся 52 тисячі кругом бігом. Кричали, що там сума 300 тисяч. Коли показали людям, люди почали задавати питання управителю. Чекай, чоловіче, ти нам говориш 300 тисяч, а тут питання трошечки інакше. Ми можемо, наприклад, ну, не замовити, спитати, от, Ігор може прийти і зробити нам калькуляцію нашого будинку? Може. Дивіться, Ігор, не Ігор, Чернівці ГАЗ і співвласники будинку мають обов'язок підписати акт розмежування і добру волю підписати договір. От і все. Добру волю маю на увазі між нами, але у вас є обов'язок підписати договір з будь-якою компанією. Я розумію, розумію. Тому, якщо ви виявляєте, допустимо, бажання з нами, Ігор робить акт розмежування, по акту розмежування зробити калькуляцію, це вже не є питання, це вже півгодини часу і у нас робить. Це річна буде оплата, так? І щороку вам необхідно вкладати такий договір. Це єжирічно? Він автоматично пролонгується, така норма є, якщо одна зі сторін не відмовляється. За два місяці не попередить, за два місяці не попередить про розірвання. Зрозуміло, дякую. Якщо у вас є побажання стосовно якихось додаткових умов договору, ви перечитайте його. Я прочитаю, десь моя бумага, ви мені подарували, вона десь пішла. А, я найду на сайті.
Тоді, якщо ви кажете, що там... Є просто посилання ще на деякі нормативно-правові акти. А там немає? Там ж не роз'яснювальна робота, там договірна робота ведеться. Ну тоді вам придеться подарувати, якщо ви не проти. Дякую. Це ще раз говорю, це минулого року розсталося в усіх станціях. Якщо ви десь ще сьогодні будете, може я розпочатаю зараз. Добре, дякую. Дякую вам. Все, щасливо. До документації.